Вперше подібний фотопроєкт волонтерка Олена Ярошенка зробила у 2016 році. Тоді у фотосесії для календаря «Разом до перемоги» взяли участь волонтери і військові. Учасниці нового проєкту – звичайні українки. Започаткували ми з Іриною Сторож, яка є фотографом з міста Хмельницьке. Одного разу ми розмовляли про те, що як гарно наші жінки собі хустки в'яжуть. Ми побачили декілька дівчат і потім зрозуміли, що в нас, в принципі, є цікава така історія, да, наша спадщина – це хусткування, але чомусь наші сучасні жінки вважають, що хустка – це якийсь атрибут бабусь. За задумкою авторок, новий волонтерський просвітницький проєкт має наочно продемонструвати, що хустка і сьогодні має право на існування. Може бути сучасною, модною, стильною. І ми вирішили не просто зробити виставку і календар, а щоб на кожній фотографії ще було зашифроване відео, щоб як та хустка, яка тобі сподобалась на фотографії, ти можеш подивитися майстер-клас, як її зав'язувати. Століттями кожне українське село мало свої особливості в'язання хусток. Краєзнавці і етнографи, глянувши на хустку, одразу можуть визначити, з якого вона регіону. Звичайно, кожна дівчина чи жінка привносила в хусткуванні і свої власні елементи. Але незмінним залишалися основні моменти. Молоді дівчата ніколи не покривали хусткою тім'я, навпаки, заміжні жінки мали покрити хустиною всю голову. На соціальний стан вказувала кількість тканини. Тому що, наприклад, таку хусточку тернову, як її називали у другій половині 19 століття, на неї простий селянин повинен працювати 10 днів. Тобто не їсти нічого, той от весь свій заробіток віддати. Це були дуже дорогі речі. І зразу було видно, це, наприклад, жінка сама цю хустку готувала, чи це вже вона купила те, що було на мануфактурах вироблено. І це показувало соціальний стан. В'язали хусточки малим дівчаткам, але здебільшого з огляду на охайність, аби волосся не заважало, чи щоб сонце не напекло. Без особливого символізму. А от дівування, перебування у шлюбі, вдовування або що, в ці періоди життя жінок носіння хустки вже набувало різних сенсів. Взагалі, одружені жінці, жінці, яка була одружена, наприклад, там вдова, їй не можна було виходити на вулицю без хустки. Без хустки вона могла знаходитися лише той період, коли вона лежала в ліжку. Якщо вона встала з ліжка, вона мала вже одягнути на себе, покрити волосся. Волонтерка Олена Ярошенка мріє, щоб наші жінки вчилися в'язати хустки та зберігали цю чудову традицію, передаючи знання донькам та онукам. Проєкт спочатку планували реалізувати тільки в Запоріжжі, але хмельничанки теж виявили бажання брати участь у ньому і буквально вишукували в чергу для відбору моделей, каже пані Олена. Тому другу частину проєкту зніматимуть у Хмельницькому. Нам ще буде проблема відібрати 12 найкращих жінок, бо ми хочемо, щоб це не просто були жінки, а жінки з історією, жінки з позицією, тобто, щоб це були такі особистості. Презентація пересувної виставки має відбутися вже цього вересня у Хмельницькому. Пані Олена сподівається, що експозиція після України помандрує за кордон, аби і там показати красу хустку. Щодо календаря, то наразі тривають пошуки спонсорів для його видання. Якщо все піде за планом, то до кінця року календар надійде у продаж, кошти з якого спрямують на потреби ЗСУ. Нагадаємо, що в нашому місті зазвичай майстер-класи з хусткування проводять щороку на День української хустки. Крім того, усі охочі опанувати науку пов'язування хустки можуть будь-якого часу звертатися до засновниці мандрівного музею «Родовід» Яни Яковенко через її сторінку у Фейсбук. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.